Нещодавно у Бродівській районній державній адміністрації в урочистій атмосфері відбулось нагородження 4 матерів-героїнь нашого району, які, відповідно до указу президента України від 7 грудня 2017 року за номером 409/2017, відзначено на державному рівні. Виконав цю приємну місію, вручив заслужені нагороди та квіти матерям-героїням голова Бродівської районної державної адміністрації Орест Цигиль. Він зазначив, що унікальною цінністю та надзвичайною гордістю України є багатодітні родини. Це особливі сім'ї, бо дітям змалечку прищеплюють людяність, любов до праці, вміння берегти та підтримувати найкращі українські сімейні традиції. Вітаючи берегинь сімейного вогнища з присвоєнням почесного звання України «Мати-героїня», очільник району побажав жінкам здоров'я, побільше хороб, хороших світлих днів у їхньому житті, достатку, довголіття, родинного тепла, радості від дітей, а в подальшому від онуків. Це є дійсно великий подвиг. Не кожна мама хотіла би чи бажала би мати стільки дітей, виховати, дати їм дорогу в життя, дати їм освіту, опікуватися ними. Це дійсно подвиг. Я виховав 2 синів. Я знаю, що таке 2 виховати, а ви виховуєте набагато більше. Це є дуже приємно і дуже поважно. І тому в нашій державі, повз увагою, не залишається отой ваш материнський подвиг. За материнську самовідданість, народження, виховання дітей, забезпечення їх всебічного розвитку, почесне звання мати-героїня та нагрудний знак одержали Ніна Генріхівна Аванзовська, мати 6 дітей зі села Корсів. Наталія Петрівна Голубович, теж мати 6 дітей з міста Броди. Оксана Антонівна Марчук, мати 5 дітей зі села Яснище. Оксана Богданівна Скруха, мати 5 дітей зі села Гаї-Дідковецькі. Отож, вітаємо вас!